У неї є кишеньковий пінгвін, бажання зібрати 1 000 000 гривень на фонд таблеточки, нова книжка про щасливих і голих і понад 40 відвіданих країн. Вона – це Катя Бабкіна. І саме з нею у нас сьогодні інтерв'ю. Привіт, мене звуть Філ, я мандрівник. Добрий день, я пінгвін-тучнок. Скажи, ти звідки взявся? Мене купили 10 років назад в Празі, мене продавали в КФЦ. В спеціальній дитячій пропозиції. Там ще була сова, олень і всяка єльсь. Але головні пінгвіни. Ого, і скільки країн ти вже побачив? Я чув, що багато. Я побачив 40 країн. Такі всі різні, капець. Нью-Йорк – самий крутий. Нью-Йорк, Стамбул, Бангкок і Париж я дуже люблю. І дуже люблю узбережжя Амальфі. Нічого собі. А чому тебе беруть з собою? Ти ж не кіт. Катя любить кітів. Ні, Катя любить пінгвінів. Про кітів Катя пише книжки. А як ти думаєш, ти колись станеш героєм книжки? Да, стану. Я сам напишу. Скажіть, будь ласка, яку книжку ви зараз читаєте? Я дочитала зараз книжку журналу «Коридор», збірник статей «Як писати про культуру». І читаю зараз книжку, яка називається «Стинання плечима» українського письменника, мого друга, який вже, на жаль, не з нами, Андрія Жураківського. Це повне зібрання його творів, виданих і невиданих. Угу. А от в рамках «Бук-челенджу» це вже по рахунку яка? 82-га. Ага, і от як сам Book Challenge вплинув на вас? Чи змінилися якось ваші погляди на читання? Дуже всього багато змінилося. І погляди на читання, і погляди на життя, і погляди на структурування свого часу, на його ефективність, на те, на що варто, чому варто приділяти час, а чому не варто. Угу. От про структурування часу. Я чула, що минулого року ви 8 місяців з 12 подорожували. Як от виходить у вас так читати і все встигати? Не знаю. Ну, направду, як проходить ваш день? Я прокидаюся, їм, працюю, читаю, їм, трошечки сплю, працюю, розважаюся, працюю, лягаю спати. Перед сном ще трошечки читаю. Ого. А от Book Challenge, ви якось, я знаю, що до акції долучилось 5 000 людей. Більше 6. Більше 6 вже. Чи відбувається якась з ними взаємодія? Можливо, якісь зустрічі? З деякими з них ми навіть познайомились особисто. Зустрічі, прям такі тематичні, типу зустрічі про Book Challenge, то ні. Але ми якось ділимося з ними досвідом, ці люди пишуть нам, питають якісь поради про книжки, коментують наші колонки, дивляться наші ефіри і так далі. Я дочиталась, наприклад, до того, що на тлі пошкоджень, викликаних Book Challenge, я зробила радіопередачу про читання книжок вголос. Перша середина «Радіо Аристократи», можна слухати, як різні цікаві українці, публічні люди, улюблені наші люди, читають вголос свої улюблені книги і потім відповідають на мої запитання. От, я знаю, що в Марка теж ці пошкодження на тлі Book Challenge вилилися в купу різного конструктиву. Ну і крім того, ми кожен написали вже по книзі з часів Book Challenge. От озвучування книжок. Як ви взагалі ставитесь до аудіокнижок? Чи слухаєте ви їх самі для того, аби зекономити час? Я слухаю аудіокнижки, але вони не йдуть в лік Book Challenge, тому що я слухаю всяку лажу. Я не можу займатися в спортзалі під музику, вона мені заважає. І тому я слухаю книжки. І слухаю книжки в спортзалі, я такі, на які би рука не піднялася витрачати час. Тобто я там послухала всього Муракамі, ще якісь такі штуки. Ну, реально, такі середні дуже аудіокнижки слухаю. Мені це подобається. Ще іноді слухаю на далеку дорогу в машині, але в машині музика ліпше заходить. От ще хотіла повернутися до теми подорожі. Чи буде книжка про подорожі? Так? Абсолютно точно буде книжка про подорожі, але не знаю коли. Навіть знаю яка, але не знаю коли. І навіть не знаєте, в якій формі, там, репортажі? Не скажу. Добре. Про подорожі. Чи існує ідеальна для вас країна? Для подорожей, для вас. Всі країни ідеальні, якщо ви в доброму гуморі, з вами чудесні люди, і ви нікуди не поспішаєте. В кожній країні можна знайти своє ідеальне місце. Я добре знаю свої ідеальні умови і не наражаюся на те, що мені, наприклад, не до вподоби, але це вже занадто особиста історія. Угу. А не було якихось таких думок, щоб от я хочу тут лишитися, може, ну і до чорта ту Україну? Мені всюди нормально. Тобто немає місця, де мені супер, такого місця, де б мені захотілося жити, понад усе, його нема. Мені нормально всюди. Тобто мій дім – це, очевидно, якісь там уявлення, розуміння і вміння, які я в собі ношу, як черепашка хату на собі. А
такого місця, де от ніколи більше, ну тобто є країни, в які я навряд чи більше поїду подорожувати, тому що щось там мені не пасує. Але разом з тим я вмію облаштувати простір навколо себе так, щоб він був мені симпатичний, придатний, прийнятний, приємний, щоб я могла в ньому зберігати якийсь конструктив. Читала ваш ту-ду-ліст на 2016 рік. А що там написано? Один з пунктів у вас – написати дві книжки, які будуть дуже надихати людей. Що надихає або хто Катю Бабкіну? Все надихає. Мене надихає абсолютно все, що відбувається в цьому світі. Навколо нас красиві, страшні, приємні, болісні речі, здобутки, втрати, любові і жалі. Всі зміни, все, що провокує зміни в людях. Мене надихають процеси і зміни. От, абсолютно всі. Добре, тоді таке питання. За мною ще одна книжка на 16 рік. Так, ну одна вже. От. Да. Ще одна за мною, значить, окей, ну пів роботи. Може про подорожі. Пів роботи вже зроблено. Добре. Питання, на яке мені чомусь не зміг дати відповідь Тарас Прохасько. Чому дорослі люди починають писати дитячі книжки? Не зміг дати відповідь. Я вам дам відповідь за нас обох, тому що немає різниці між книжками дорослими і дитячими. Це все одні і ті самі люди. Мало того, вони мають до діла з одним і тим самим світом, з абсолютно таким самим життям, такими самими змінами і подіями. Відтак, чого би не писати для них? Чого б до них не говорити? Чому в ваших дитячих книжках піднімаються такі недитячі теми? Та всі теми дитячі, немає недитячих тем. Діти взаємодіють з тим самим світом, що і ми. І значить, про всі ці речі з ними можна і потрібно говорити. Тому і піднімаю, очевидно, тому що я так думаю, тому там і піднімаються такі теми. Ага. А чому ви говорите про неповносправних дітей? Ну, типу, можливо, для вас це. Бо вони є, і ні, для мене ця тема, я ніколи з цим не стикалася особисто, але вони є. В нашій культурі традиційно, звичайно, їх ховати і замовчувати. Я гадаю, що це неправильно. Що правильно про них говорити, так само, як ми говоримо про ведмедиків, котиків, песиків і та інших діток. От ці всі та інші дітки, вони іноді бувають з синдромом Дауна, іноді на інвалідному візку, іноді і важкохворі. Для фонду таблеточки треба, ну, ви зібрались зібрати 1 мільйон гривень. Я зібралась зібрати за допомогою книжки «Шапочка і кит» 1 мільйон гривень для фонду таблеточки, які опікуються онкохворими людьми, так? Так, 200 тисяч примірників книжки має бути продано. Скільки вже продано? Не знаю, видавництво не дає мені таких даних. Однак я знаю точно, що цей мільйон буде зібраний, тому що крім мене до цієї акції долучилося вже дуже багато людей, які, наприклад, бренд «Ukraine» зробив колекцію одягу з принтами ілюстрацій з книжки. Люди роблять якісь прикраси, шапочки в вигляді цих китів, от саме наш цей впізнаваний кит з обкладинки, печеньки, тістечка, татуювання. Все це вони продають чи надають ці послуги, і частину коштів переказують у фонд. І фонд веде облік того, що зібране за допомогою шапочки і кита. Тому така велика кількість людей на це реагує, така велика кількість людей до цього долучається, що я не маю сумніву, що ми зберемо цей мільйон. Розкажіть ще про вихід книжки «Шапочка і кіт» шрифтом Брайля. Це надзвичайно, надзвичайно важливо. По-моєму, в Україні видавали книжки Брайлем, але ще не адаптували ілюстрації. Так от, для «Шапочки і кита» ми не тільки текст вийшов Брайлем, але і були адаптовані ілюстрації. Я все це дуже підтримую, дуже хочу, щоб це розвивалося більше. На книжковий арсенал мені привезуть цей станок, який адаптує букви в Брайль, навчать ним користуватися, я зможу навіть всім підписати книжечку Брайла. Клас. Юля Піліпчатіна, ілюстратор книги, дуже багато часу витратила на роботу з цим видавництвом по адаптації ілюстрації, тому що це теж не так просто. І зроблено це все дуже супер, і я дуже втішена, що це є. Клас. Ну, розкажіть тоді ще про вашу нову книжку. Я читала з неї оповідання «Річард Куряче серце». Якась вона не дуже щаслива і не про зовсім голих людей. Про що ж це книжка? Це книжка про щастя. Це книжка про кілька поколінь дорослих українців, які є активні зараз, які народилися, були сформовані і виросли, умовно кажучи, з 80-го по 2015 рік в час, ну як би так сказати, знаєте, в китайців є такий прокльон. Щоб ти жив у добу змін. Так от це вона. З 80-го по зараз це якраз доба змін, коли валиться імперія і з неї постають окремі країни. Зокрема, намагається постати і наша з перемінним успіхом. І люди, які створені і сформовані в цей час, власне, кілька поколінь дорослих українців, які зараз формують Україну такою, як вони є, це
Ця книжка про те, з чим вони мали до діла, з чим вони живуть, що їх поламало і що їх сформувало, чому вони такі, як вони є, і як вони примиряються з цим всім своїм багажем, часто складним і негативним, бути щасливими. Ну і ще таке питання. Що робить щасливим вас? Мене робить щасливою, коли я все можу, я все хочу. Коли я все хочу, все можу, і багато якісних людей до мене в цьому приєднуються. До побачення, громадськи.